Луганськ знаний своїми футболістами, а от пишатися здобутками хокеїстів чи фігуристів у нас нагоди не було вже, тому що тренуватися цим спортсменом у Луганську просто немає де. Точніше, поки немає, адже будівництво льодового палацу спорту в обласному центрі триває повним ходом. Я 2 роки назад сказав, що ми тут, на Южних кварталах, построїмо цю льодову площадку. Нам год понадобилось для того, щоб підготувати відповідну базу під цей вопрос, і в прошлом году прийняли рішення по строїтельству. В этом году ми об'єкт закінчимо, і к концу року він буде здан. Льодову арену в Луганську будують за програмою «Хокей України». Її ухвалили ще 2007 року, але коштів на утілення попередній уряд не відшукав. До снаги це виявилось тільки теперішньому Кабінету міністрів. До речі, за рішенням уряду Азарова термін реалізації програми продовжено до 2017 року. Зараз в Україні будують кілька льодових палаців спорту. Будівельники запевняють, Луганський зустріне своїх відвідувачів першими. Проблеми, в принципі, рішені, сіті винесені, то, що найскладніше. Вопроси от на сьогоднішньому совіщанні ми, в принципі, вирішали, і ті, які там фінансово, там якісь затруднення були. Я думаю, що більше нічого такого, щоб зірвало ввод в експлуатацію, не може бути. Щотижня споруда розростається на очах. От-от улаштують крівлю, забетонують борти льодового поля і другий поверх та гідроізолюють майбутню арену. На черзі – стіни та перегородки всередині приміщення. І навіть зволікання із надходженням коштів через Держказначейство не знизить темпів. Ми цей питання в течение наступної тижні продвинемо і вирішимо. І є ще один питання. Здесь затрати на обустройство прилегаючої території більше, ніж були заплановані в проєкті на 3 мільйони. Тому нам необхідно вирішити з місцевими властями, з містом і з областю, звідки ми візьмемо істочник фінансування для того, щоб покрити ті затрати і привести територію належащого порядку. Це дозволить нам где-то, я думаю, порядка 400 дітей привлечь к заняттям хоккея. Я мінімум говорю, тому що в залежності від тренерського составу, який буде, як вони розподіляють тут площадку, і десь 600-700 дівчишок, мальчишок і дівчинок будуть займатися тут фігурним катанням. За всіма підрахунками, перші заняття на новій арені відбудуться вже в листопаді. Школярі, подейкують, вже записуються у майбутні секції з хокею і фігурного катання. А зовсім скоро, обіцяють у міськраді, жителі Артемівського району можуть розраховувати ще й на заняття плаванням. Як ви бачите, сегодня уже дворец строится полным ходом, и параллельно по поручению уже городского головы мы сегодня начали проектировать бассейн, плавательный бассейн, который будет по соседству с этим ледовым дворцом. Тогда как раз этот проект он будет в полном объеме. Тож перший масштабний льодовий сезон у Луганську стартує за 2 місяці. Час готувати ковзани. Світлана Гуренко, Олексій Мовсисян. Події.